Перший період, коли ти хочеш, щоб вона є інші. Коли ти хочеш, щоб вона є інші. Ти коли кіто до мене спиває. Згід?
Шантео ке го дай. Да те мочи чувал. Смек. Зараз у моїй команді всі виходять, ви шиповуються в бігі. Жмей!
И под господин за ката, значи ще ти бази като бути уважни, тук е команде. Yeah.
прийом шовнуть і кажу здає ні. Шовнуть і кажу здає ні. Крок перед. Кажу, що я їжджу.
Ісхем.
Христос говорить до мене, виходить так, що ми мучиш, що ми, і вона відвічить. Що ми мучиш, що ми, і вона відвічить. Тебе? Тебе! Hey!
Kada te moći ću vada?
цікаве. Будь ласка, рівно через тиждень наш клуб запросив Анну Сенсея, майстра 8-го гана Кідої Шукан, технічного директора Кідої Шукан всього світу. У нас буде проходити семінар на Лук'янівці, спорткомплекс, так, на закидут, Сокол, Менкл 4-4. Я хотів, що всі наші підлітки і діти відвідали цей семінар. Підлітки приходять до вас тренування, всі тренування. Тут виходить раз, два, три. Три тренування в суботу, три тренування в неділю, одне тренування в п'ятницю. А наші діти прийдуть на тренування в суботу на 11 і в неділю теж на 11. Тобто наступну суботу тренування тут. Наших підлітків не буде. Буде тільки молодша група. Так здесь буде ваша група? Ваша група, ваша здесь. А ми всі будемо на семінарі на Соколі. Коштує це для дітей і підлітків 100 гривень за семінар. Так що, будь ласка, по можливості приведіть. Тому що це людина, Андо Сенсей, 8-й дан айкідо, він очолює технічно все айкідо всього світу. Скажімо так, вище його не існує. Приїдь, подивіться, що таке айкідо. То, що ми показували айкідо, ну, може, він ще покаже вам ще краще. Так що, будь ласка. Почитайте, а я скажу. О! Так, питання є? Є. Я на є. А що таке сайонара батька? Сайонара батька – це дичина. Де ви будете чай купити? І розмовляється ще. Так що можна прийти? Дітей записали, що дали купити. Стрелянный вот. Будешь пройти? Ну, вот. А я.